хочу вас доповнити ширше, тому що це питання сьогодні актуальне не тільки у Львові, воно проблемне усюди. Як його можна вирішити концептуально? Його можна вирішити, коли ти зробиш у... Насправді, в Збройних силах України є як своя окрема парафія, це своя медицина. Тобто медики, коли вони стають, вони мобілізуються, вони стають військовими медиками. Медичні війська – це так, дуже закрита структура. І сьогодні нам потрібно осучаснити цю закриту структуру, яка до цього була не готова. А для цього ми маємо зробити все можливе, в тому числі ми, як народні депутати, бо я зрозуміла, що точково це питання сьогодні не вирішиться. Це є електронна черга запису для військовослужбовців, це є певні звітування за те прийоми лікарів, це є допуск до волонтерів, тобто це те, що сьогодні можна на місцях зробити, як мінімум з цією чергою. Бо повірте, коли в 5-й годині ранку боєць, наприклад, з області приїжджає в поліклініку, тому що його записують в список для того, що він попав. І це сьогодні, на жаль, факти. І коли ти їм кажеш, можна зробити інакше? Можна, тому що нам має прийти наказ. Тому я вважаю, що ми маємо сьогодні спокійно, без зрад, робити все можливе для того, щоб показати їм, як можна зробити так, щоб це було зручно для бійців. І тут я з вами погоджуюся.